вітаємо усіх, хто зараз разом з нами на телеканалі «Поділля Центр» на часі новини. Про головні теми на цю годину розповім вам я, Надія Драганчук. В частині освітніх закладів Хмельниччини відновили навчальний процес після карантину. Про це повідомила головний фахівець Департаменту освіти та науки Оксана Возна. Від 5 березня почалося навчання в Деражнянському, Вінковецькому, Ізяславському, Ярмолинецькому та Славутському районах. На уроки пішли учні у Наркевицькій, Летичівській та Маківській громадах, а також у навчальних закладах Шепетівки. Досі на карантині залишаються майже 160 навчальних закладів Хмельниччини, зокрема Славути та Кам'янця-Подільського. На карантині знаходяться місто Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський район, Новоушицька громада, Красилівський район, Китайгородська громада, Теофіпольський район, Дунаєвецька міська громада, Смотрицька громада, місто Славута, Чемеровецький район, Дунаєвецька селищна громада, Красилівська громада, Грицівська громада, Дунаєвецький район, Красилівський район. За інформацією Департаменту освіти та науки, відсьогодні відновили роботи школи та садочки області, які напередодні призупинили освітній процес через вказівку уряду економити газ. Інфекційне відділення Славутської районної лікарні потребує капітального ремонту. Більше половини палат тут з обдертими стінами, латаною підлогою та старими меблями. Відремонтувати відділення планували ще 2014-го. За словами заступника головного лікаря медзакладу Світлани Кузьмінчук, кошти на роботи мали виділити з державного бюджету. Та фінансування не відбулося, тож у відділенні проводили лише поточні ремонти. Обдерті стіни, старі меблі, пожовклі з дірками матраци, а підлога у металевих латках. У таких умовах зараз перебувають пацієнти інфекційного відділення Славутської центральної районної лікарні. Один з них – Сергій Калушевич. Чоловік кілька днів тому потрапив сюди з ГРВІ. Каже, умови не найкращі та обирати не доводилося. Скажемо, що добре хоч так. А де нас що краще є? Нема тараканів, нема такого, нічого нема. Вроді нормально. Завідувачка інфекційного відділення Тамара Налісна проблем не приховує. Каже, на ремонт цього приміщення чекали роками. Єдине, що вдалося зробити – навести лад у 9 палатах, і те за спонсорські кошти, та провести гарячу воду. Решту 12 кімнат час від часу підфарбовують та підбілюють. Матраци теж оновлюють, та через постійну дезінфекцію вони, як і ковдри та подушки, втрачають вигляд. Наші матраци після кожного больного йдуть десь в камеру. Так положено, це інфекційне відділення. Тому от больной виписується, і матрас йде в дискамеру. Після дискамери ці матраси приобретають вже ужасний вид. Ну як ужасний? Потихоньку, потихоньку, там вже температура висока, і вони і швидше рвуться, і швидше вони вже такий вид. Ну це специфіка відділення. Капітально відремонтувати інфекційне відділення збиралися ще у 2014 році. Гроші мала виділити держава, запевняє заступниця головного лікаря Славутської районної лікарні Світлана Кузьмінчук. Є кошторисна вартість ремонту всієї будівлі, яка складає біля 4 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день ми документацію оновлену, кошторисну вартість передали в місцеві раді. Місцева ж влада вже звернулася до обласної, бо 4 мільйони гривень на ремонт інфекційного відділення у місті немає. Питання вирішуватимуть під час засідання постійних комісій обласної ради, а згодом на сесії. Навіть якщо там коштів не знайдуть, ремонт таки розпочнеться, каже Славутський міський голова Василь Сидор. Найперше в інфекційному відділенні планують замінити перекриття. Біля 700 тисяч нам треба тільки на ремонт покрівлі, тому я сказав, якщо нам не допоможуть сьогодні з тих резервів, які є, ми заробітні плати заберемо працівників і виділимо на ремонт покрівлі. Виходу не буде, тому що ми теж розуміємо, що в такому стані вже приміщення перебувати не може. Великих вкладень на капітальний ремонт у Славутській районній лікарні потребують ще неврологічне відділення та травматологія. Надія Драганчук, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». 17 нових автівок сьогодні отримали групи реагування патрульної поліції області. Новий транспорт марок «Шкода Рапід» та «Рено Дастер» передадуть у райони Хмельниччини. У головному управлінні Нацполіції області пояснюють, автомобілі сприятимуть ефективнішій роботі правоохоронців та дозволять зменшити час реагування на повідомлення громадян. 705 юнаків на строкову службу призвуть цієї весни з Хмельниччини. Про це повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. За його словами, 405 призовників направлять до лав Збройних сил України, 300 – до інших військових формувань. Вік юнаків – від 20 до 27 років. Цієї весни вперше призиватимуть і у прикордонні війська. За словами Володимира Гучка, у зону бойових дій строковиків не відправлять. 50 чоловік буде направлено цього року в Державну прикордонну службу. Будуть представники
під час призову, які будуть самі відбирати кандидатів в Державну прикордонну службу. То ж саме за такими якостями, які я назвав. Стан здоров'я, морально-психологічний стан, сімейний стан. Хто буде призваний у весняний призов на строкову службу, в зону АТО направлятися не будуть. 20 вулиць та провулків мікрорайону Лезневе у Хмельницькому сьогодні без світла на кілька годин. Електроенергію відключили через ремонтні роботи та монтаж нового обладнання. Частина будинків знеструмлена з 9:30 ранку до 17:00 години, решта – з 13:00 до 16:00. Детальну інформацію про вимкнення світла за адресами дивіться на сайті публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Далі до новин спорту. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з тхеквондо ВТ зібрав рекордну кількість учасників. До участі запрошувалися юнаки та дівчата молодшої вікової групи, кадети та юніори. Крім спортсменів із Хмельницького та районів нашої області, змагалися і представники інших областей, розповідає Світлана Поробок. Наймолодші учасники першими виходили на Даян. 9-річному хмельничанину Володимиру Маку випало змагатися з киянином Євгеном Капустинським. До середини зустрічі спортсмени йшли на рівних, та до кінця поєдинку хмельничанин взяв верх і переміг 26-16. Бо спочатку мальчик нормально рухався, ну потім я почав плакати, тому що я перевів. Ну там я зібрав всі свої сили в купу і почав його надавлювати і добивати. Суперник Володимира Мака Євген Капустинський визнає, програв справедливо, бо суперник був сильніший. Був противник вище мене, і тому у нього була перевага наді мною. Я вже видохся і не зміг підняти ноги до голови. Тренер з тхеквондо ВТ з Хмельницької ДЮСШ-3 Володимир Ансович зізнається, дитячі змагання емоційні, і інколи тренеру доводиться по-батьківськи заспокоювати спортсменів та налаштовувати на подальший бій. Є таке, що ще приходиться втирати сльози. Ну, в основному дітки тільки, які перші рази, то ті ще трошки не такі стійкі. Але так і формується бійцівський характер, бажає наставник. Діти повинні вчитися слухати уважно тренера, що він їм рекомендує в самому поєдинку, і виконувати те, що вони завжди працюють, так як вони працюють на тренуванні. Саме змагання, каже Кам'янець-Подільський тренер Сергій Чайка, є справжнім випробуванням для спортсменів. Бо на Даяні стає зрозуміло, хто і на що здатний, як от і було з його титулованим нині вихованцем Давидом Нестером. 12-річний кадет має звання кандидата майстри спорту, бо неодноразово вигравав національні змагання та переміг на чемпіонаті Європи. Той фінальний поєдинок, хлопець каже, добре пам'ятає, а також свій коронний прийом, який дав йому змогу перемогти. У мене прийом називається бандал, за нього отримую 2 бали. На змаганнях, зауважує тренер Давида, потрібні не тільки технічні вміння, а й воля до перемоги. А вона українським тхеквондистам, кадетам та юніорам цього року знадобиться. Адже в 2018-му олімпійське тхеквондо включили до програми Всесвітньої гімназіади. І наші школярі-кадети в травні поїдуть в Марокко, а юніори – в квітні на чемпіонат світу в Туніс. Давид місяць назад став чемпіоном Європи. И поединок был довольно-таки напряженный, и мы получили огромный опыт, который нам нужен в следующих стартах. Заслужений тренер України Сергій Пісоцький констатує, тхеквондо в світі набуло більшої популярності. Україна намагається не відставати, а Хмельниччина в цьому виді спорту – лідер у державі. Сергій Пісоцький вважає, тому що в виді спорту працюють справжні ентузіасти. А працювати вже від початку року доводиться напружено, не приховує заслужений тренер України. Тим паче, що спортивний рік обіцяє бути насиченим на міжнародні події. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо наш випуск. Ще більше новин дивіться о 17:00. Побачимось.